Смертельна погоня. На Прикарпатті водій після того, як мало не збив людину, втікав від поліції та увігнався в електроопору. Чоловік загинув на місці. Подробиці розкаже наш Кирил Верескін. Водій їхав на швидкості та мало не збив пішохода. Це побачили люди і подзвонили у поліцію. Цього ж таки дня правоохоронці помітили його авто у Поляниці. Працівники поліції вимкнули проблискові маячки червоного, а також синього кольору і подали звуковий сигнал для зупинки даного транспортного засобу. Натомість водій тільки збільшив швидкість та почав тікати. Даний водій перебував в орієнтуванні як автомобіль, який мало не здійснив наїзд на пішохода. Тому в них були всі законні підстави для того, щоб зупинити даний транспортний засіб. На вимогу поліції зупинитися 20-річний керманич не відреагував та почав набирати швидкість. Утікаючи, не впорався із керуванням та увігнався в електроопору. На даному відрізку дороги водій не впорався з керуванням і допустив зіткнення з опорою, де, на жаль, і загинув. В транспортному засобі також перебував пасажир, який отримав травми, але, на щастя, залишився живим. Наше життя значно дорожче, ніж сума штрафу. Якщо б дійсно він зупинився і патрульні, перевіривши його на стан сп'яніння, підтвердили, що він знаходиться в стані сп'яніння, на нього складали б адміністративний протокол згідно статті 130, санкція статті якого становить 17 тисяч гривень. Деталі та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують, а у патрульній поліції області проводять службове розслідування.